qhd монітор BenQ піде 2705Q з технологією Аккела, доступний для покупки в торба. Цей монітор задовольняє потреби найвибагливіших дизайнерів, пропонуючи професійну точність кольорів та широкий колірний простір. Завдяки 100% охопленню колірного простору SRGB СРЖБТРЕК. 709. Монітор BenQ піди 2705Q, забезпечує рівний перехід кольорів і надзвичайно багату колірну гаму. Значення і менше дорівнює 3 у колірному просторі Adobe RGB та СРЖБ допомілі Агодиною максимально точно відтворити оригінал зображення. Технологія HDR 10 дозволяє попередньо переглянути ефект HDR під час редагування відео, що допомілі Агодиною отримати бажаний кінцевий результат. Професійна точність кольорів досягається завдяки індивідуальному заводському калібруванню, результати якого перевіряються на відповідність галузовим стандартам передачі кольору Kelman Verified та Pantone Validated. Монітор Bank pd 2705Q також пропонує різні варіанти відображення вмісту для підвищення продуктивності. Функція DualView дозволяє демонструвати роботу одночасно у двох режимах без необхідності двох екранів. Крім того, за допомогою КВМ перемикача можна працювати з однією клавіатурою та мишкою на одному моніторі з вмістом двох ПК. За бажанням, робочий стіл можна розділити на кілька вікон за допомогою програмного забезпечення DisplayPilot. Ергономічний дизайн підставки монітора Bank PD2705Q до ампер мА облаштувати зручне та охайне робоче середовище. Можна вибирати оптимальні кути нахилу, повороту та обертання монітора. Також є вбудований USB-концентратор для підключення периферійного обладнання та усунення безладу від кабелів. Порт USB Type c з подачею живлення PID 65 ВТ одночасно забезпечує швидкий обмін даними та заряджає підключений пристрій. Якщо ви шукаєте професійний монітор з високою точністю кольорів та функціональністю, монітор Bank PID 2705Q від Торба є найкращим вибором. Ознайомтеся з його характеристиками та зробіть замовлення прямо зараз.